За передноворічний тиждень на Черкащині нагоріло на мільйон. На 160 надзвичайних подій зреагували ДСНСники. За передсвяткову семиденку пожежники ліквідували 24 займання і врятували 25 будівель. Про це інформує прес-служба управління ДСНС у Черкаській області. Поза тим, у вогні загинули дві людини, ще одна травмована. Також один раз ліквідовували наслідки дорожньо-транспортної пригоди і 10 разів вогнеборці виїздили на проведення демеркуризації. Збитки становлять 976 тисяч гривень.